часом одеські пілоти-інструктори, досвідчені українські пілоти, відтворили по секундах буквально політ українського літака, який напередодні зазнав катастрофи в небі над Іраном. На спеціальному авіастимуляторі зімітували різні надзвичайні ситуації, які могли би потенційно трапитися на облавку, і які могли спричинити падіння. І ті пілоти-одесити спробували посадити літак-імітатор неушкодженим. За експериментом спостерігав наш Сергій Осадчук і вислухав можливі причини нічної катастрофи, яка забрала життя 167 людей. Ось за цими дверима авіасимулятор. Це точна копія Боїна 737-800, який розбився в небі над Тегераном. Зараз ми спробуємо посекундно відтворити зліт. На екранах симулятора аеропорт Тегерану. Диспетчер дає дозвіл на зліт. Нам розрешили виліт, ми зараз будемо вирулювати на виконавчий і взлітати. Попри те, що за кілька годин відбувся ракетний обстріл американських баз, небо Ірану відкрите для польотів. Отак відніється аеропорт Тегерана. Це взлітно-посадочна полоса і приблизно ті достопримічательності, які наблюдав екіпаж. Літак здіймається у небо і за 2 хвилини та на висоті у 7 тисяч футів зникає з радарів. Що з ним сталося далі, експерти поступово намагаються відпрацювати кожну версію. Імітуємо пожежу та відмову одного двигуна. Однак Боїнг не падає різко донизу, а продовжує триматися у повітрі. Цей борт уверенно може літати на одному, він також може і взлітати на одному. По суті, оказавшись на висоті 7 тисяч футів, навіть при потері обоїх двигателей, возможно, его посадить. Если бы был бы отказ и был бы пожар, и они приняли решение, они бы хотя бы сделали какой-то маневр, и машина могла их записать. Все произошло мгновенно. Наступна версія – помилка екіпажу. Цю версію одесити відкидають одразу. Кажуть, у літаку були найдосвідченіші пілоти. Люди, які мають такий опит, вони однозначно не повинні всі втроєм устати. Да? Тобто їх було в кабіні 3 чоловіка. І у кожного 11 тисяч часов, із них 6 тисяч на даному типі воздушного судна. Опитний екіпаж на одному двигателі може і перелетіти, по суті, в другий аеродром. Звісно, вони цього робити не будуть, вони повернуться і посадять. Вчора в этой катастрофе не двигатель был причиной, и потому что, ну, во всяком случае, не пожар двигателя. Експертів насторожує, що літак розпався просто у повітрі. Вони ретельно аналізують пошкодження судна з місця авіатрощі. Кажуть, в ситуації з технічною несправністю чи помилкою екіпажу літак на землі виглядав би зовсім по-іншому. Коли самоліт собі вибрав площадку, він вирівнює, як на полосі, і це видно, що відбувається. Тут забори на місці. От, бачите, один забор, другий забор, ну, обломки лежать. Це чому говорить, що це не вертикально упали зверху. Тобто самоліт не заходив на винуждену, він був неуправляємим, просто падав, як камінь. І схиляються до одного. Значить, його щось розрушило ізвні. Такі попередні висновки одеські експерти роблять з власного досвіду керування подібними літаками. Але радять дочекатися результатів офіційного розслідування. Сергій Осадчук, Сергій Галанюк, Одеса, Спецкор, 2+2.